Правоохоронці ініціюють встановлення камер відеоспостереження на аварійній ділянці дороги Одеса-Овідіополь, де 21 вересня внаслідок зіткнення вантажівки і маршрутки загинули 9 осіб. Загалом від початку року в Україні сталося понад 100 тисяч аварій. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції. Загинули майже 2 тисячі людей і ще понад 20 тисяч зазнали травм. Тож правоохоронці закликають дотримуватися правил дорожнього руху і застерігають від необережного керування автівками.